С дочкой живу. Но половину місяця тільки хватает. А дочка? Вот так. Попри бравурні заяви Путіна про те, що економіка Росії зростає, а людей за межею бідності стає дедалі менше, реальність підкидає ось таких персонажів. Бабуся скаржиться на те, що її пенсії не вистачає на те, щоб прожити навіть місяць у сучасній путінській Росії. Пішла 100 рублів, залишилось до кінця пенсії. Купила хліб, до молочка бутылку, все. А как вы считаете, кто несет ответственность за то, что у нас такое бедственное положение вот, у пенсионеров? Кто? Кто их знает? Все говорят, рыба гниет с головы. Рыба гниет с головы, а Россия гниет с Путина. Значит, должен знать наш президент. Все хвалится, прибавляют. А что толк прибавляют? По магазинам все дороже, дороже. А ведь мы тоже люди, хочется и фрукты какие-то, и овощи купить, все. И детям помочь, внукам. День рождения дать. И все из этой пенсии. А Путін тим часом і допомагає своїм дітям, онукам, правнукам. І на столі у нього не хліб з молочком, і фруктів вистачає, і пенсія висока, і маєтків багато, і автопарк будь здоровий. Цікаво, чи не здається росіянам, що демократія, тобто народовладдя, мало працювати інакше? І тільки Путін хвалиться, хорошо живемо, прем'єр-міністр. Да еще такі... Не знаю, подхалим или чего, или тоже вот заснимут. Ой, все хорошо живем, все хорошо. А тут російська влада і не бреше, бо вони дійсно гарно живуть. А звичайні люди нічого, потерплять. Весь мир хочет Россию свести со свету, да? Ну, это понятно, что это реакция на текущие события. Друг мой, что ты от меня хочешь? Нет, я просто хочу понять, но это же не Дума запретила лекарства. Нет, это не Дума. Это одна страна вероломно напала на другую, и за это получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. А теперь они сидят без лекарств. И говорят, а как же так? А вот так. Понятно объясняю, нет? И те, кто не поддерживает президента и СВО, и прочую и текущую ситуацию, они же тоже страдают? Тоже страдают, к сожалению. И те, кто уехали, страдают? К сожалению, да. Да. Так замечательно получилось, что вот из-за прихоти одного дяденьки сломалась жизнь у пары миллионов людей. Понимаешь? Поки військові Російської Федерації намагаються вберегти свою авіацію від ударів українських безпілотників на аеродромі в Енгельсі, у мешканців самого міста зовсім інші турботи. Через критичний стан міського житлового фонду вони буквально провалюються разом з унітазами у затоплені нечистотами підвали. Так це сталося з росіянкою, що завітала в гості до своєї подруги. Та вирішила сходити до її вбиральні. Охереть, вообще просто. А я тебе говорю, пойдем с тобой. Просто Она мені теж названилась управлячка. Що заслужили, та й отримуйте. Як повідомляють місцеві пабліки у соцмережах, інцидент стався прямо у центрі Енгельса. А його причиною стало те, що будівля вже цілих 3 роки постійно стоїть у воді через зношені комунікації. А владі міста на скарги мешканців просто наплювати. Внаслідок цього жінці, що провалилася у підвал, довелося провести у фекаліях кілька годин, поки її звідти не дістали. Власниця квартири розповіла наступне. Їй 50-55 лет. У нее, конечно, есть синяки, рука поцарапана, но переломов нет. Она больше испугалась. Для меня это, конечно, шок. Там дыра в полу, туда полностью провалилась ванна, унитаз. Сейчас все это находится под водой, затоплено. Я в такой прострации. Ну, очень неприятная ситуация. М'яко кажучи, в прямому и в переносному сенсі цього слова. Каких героев СВО вы знаете? Я там был. Я там был. С тобой базарить вообще. Так звана СВО вже триває 3-й рік, і Кремль всіляко намагається посилити свою мілітарну риторику. Зараз проводяться так звані уроки о главному. У школах, куди запрошують освободітелей. В тих же школах вже є парти з іменами героїв. Путін сам каже, що солдати – це нова еліта їхньої країни, але... Чи знають, власне, самі громадяни РФ і, бодай, одного псевдогероя сучасної Росії? Український блогер Олександр Лось дізнався деталі. А що, повинні бути герої, що?
Путин, я считаю за правильно спланированную операцию. Никого. Ну, не знаю, все они мне не нужны. Зачем я их должен знать? Почему я их должен знать? От чого я їх должен знати? Отакої. А як же ж все те побідобєсіє, яке показує російське телебачення? Невже звичайним цивільним росіянам ніколи і не були потрібні ці освободітелі? Яка несподіванка! Я многих знаю. Хоча б пару фамілій. Зачем вам це нужно? Пофамильно, что ли? А таблично, может быть, на кладбище кого-то видели. Видел, а я не запоминал фамилии. В чем проблема? Гиви Моторола. Потому что они погибли за свою родину. Вважати схиблених терористів за героїв? Це так по-російськи. Герої СВО. А зачем тебе это нужно? Каких героев СВО вы знаете? Так, не понял вас, можно повториться? Можно. Каких героев СВО вы знаете? О. А, ну, допустим, почему бы нет? А кого ты знаешь? А, ну, да, Жириновский, во-первых, второй, я же... Героев. Чё, не смеетесь, не смешно, не поняли, да? Это Россия! Але це достатньо показово, якщо для росіян герої їхньої так званої СВО Жириновський, то Путіну явно вдається гарно забивати баки своєму народові. Ісь помовчіть, хто там щось бачив, помовчать! Помовчать! Далі до опитування з Москви та Новосибірська. Що очікують та чого бажають росіяни після виборів терориста Путіна? Почуємо. Щоб не вмішувалась Америка. В нашу Россию, чтобы Америка отступила со своими законами. Байден, ну сколько можно? Байден, не вмешивайся в политику России. Байден, посмотри на бараки, это твоя вина. Байден, россияне потопают в ГМ. Это из-за тебя. Певне, саме такі думки у кожного третього росіянина. Даже вот с рынком Китая, даже на данный момент уже вот подорожать на 30% автомобили, тот же самый рынок, на который мы надеялись, на которые приезжали, то есть люди покупали, люди хоть как-то выходили из ситуации, а теперь и этого не будет. А тут уже скаржиться на китайский автопром. Буде дорогий. Сум, печаль, розчарування. Але для того, щоб цього спектру емоцій не було і щоб не довелося перейматися за китайські машини, певне, треба свої виробляти. Чи Лада Каліна не формат? Як ви зрозуміли, нічого хорошого росіяни в своєму майбутньому не бачать. І найголовніше, проблеми то всі в Америці та Китаї. Божевільний отряд бабок Путіна продовжує розширювати свій штат та обростати новими маразмами. На цей раз не оминули стороною президента Франції Еммануеля Макрона. Смотри, Макрон, бойовий ти пі***ць, собираєшся водити війська? Ну, знаєш, що буває з підпільниками, вони довго не живуть. Смотри, щоб ти в суп не попав. Це ви, напевно, про президента не тієї країни говорите. Розбирайся в своїй країні за своїми лягушками і кормі своїх людей, а ми самі розберемося на Україні. Хто ви такі, щоб сувати свій ніс туди, куди не потрібно? Цікаво, що Макрон заявляв про теоретичну можливість відправки західних армій в Україну. До чого їх тут недолугі коментарі про «ми самі тут розберемося» – незрозуміло. Предупреждаем тебя, Макрон, чтобы ты не совал свой нос в нашу страну, в нашу любимую Россию. Разберись со своей страной. У тебя что, мало проблем в своей стране? Це хто каже про «разберись со своими проблемами в своей стране»? Ви нічого не переплутали. Ваша страна – це сусідня, а з нашими партнерами ми розберемося самі, без вас. Це була програма Breaking Russia. З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту. До зустрічі. Росія це монархія, і нам нужен цар. Чо, не смійтесь, не смішно, не поняли, да? Це Росія. Що заслужили, то й отримайте.